Якщо ви маєте достатньо наполегливості та терпіння, а ще вважаєте себе вродливою, саме час взяти участь у конкурсі краси. І як же підготуватися до такого заходу, ми запитаємо гостя, яка прийшла до нашої студії. Це Анастасія Арбузова, учасниця конкурсів краси і також співачка. І Анастасія брала участь у багатьох проєктах телевізійних, отож ми вже знаємо, про що будемо говорити сьогодні. Настя, раді бачити вас у нашій студії. Дуже рада з вами познайомитися. А з приводу конкурсів краси, от багато дівчат беруть участь, тому що вважають себе достатньо вже сформованими, мають параметри, мають дані і подають заявку. Як у вашому випадку це було? Чи ви одразу подавали і знали, на що йдете? Чи, можливо, були якісь сюрпризи? Я подала заявку, мене прийняли. Ну, у меня, наверное, просто очень интересная, яркая внешность. Я сама по себе очень яркая, энергичная. И мое присутствие на конкурсе очень всех разрядило. Оживило. Во-первых, да, ну, участие в моих конкурсах, если смотреть на мою внешность, да, то есть как бы у меня немножко нестандартная внешность. У меня есть татуировки, у меня есть большая грудь. И все просто наблюдали за мной с восхищением и с пристальным вниманием. А плюс мне уже 30 лет, а соревнуюсь я, ну, в большинстве случаев с девочками, которым по 18, по 19 лет, и я выгляжу не хуже их. Угу. Потому что это совет всем на будущее и многим девушкам, что нужно выглядеть всегда хорошо. Нужно стремиться всегда выглядеть хорошо, потому что подготовка к конкурсу – это колоссальная работа. Это спортзал, это питание, это массажи, это косметология, это немаленькие средства, и как бы и тратиться на это очень много времени. Час – це зрозуміло, те, що треба щось робити з собою – це теж. Але ж багато дівчат намагаються навіть вдаватись, особливо, якщо це стосується якихось серйозних конкурсів. Це пластика, наприклад, це хірургічні такі естетичні випадки, які теж зустрічаються. Багато конкурсів беруть до уваги те, що дівчина повинна бути лише натуральною, а в деяких бувають такі відхилення від норми, так, і ми потім дізнаємося, що справді дівчата вже приїхали туди з-під ножа пластичних хірургів. От чи вам зустрічалося з цим зіштовхуватись на конкурсах де-небудь? І взагалі, що ви про це чули? Діло в тому, що є два лагеря. Хто за, хто проти. Я за пластику. Я считаю, что почему вообще женщины идут, да, к пластическому хирургу и меняют что-то в себе? Это из-за неуверенности в себе, это из-за проблем с детства, естественно. Я это признаю, потому что я сама была у пластического хирурга и сама как бы делала грудь. И честно, это было одно из моих самых правильных решений. После того, как я это сделала, я наконец-то освободилась, я наконец-то почувствовала себя самоуверенной, красивой и вдохновленной. Поэтому, если у вас какие-то проблемы, вы считаете, что ты некрасива, и психологи тебе с этим не помогают, ну иди и делай. Якщо ти від цього будеш щасливіше, то чому погано? А як вас тоді не питали, чи справжні у вас форми, чи це груди ваші? А то не видно. Ні, ну справді, коли брали на конкурс, не було таких питань. На конкурс беруть, незважаючи на вік, незважаючи на пластику, незважаючи на те, що взагалі у вас є. Ну параметри – це 90-60-90. Головне, щоб параметри були. Правильно, Настя? Ага, зрозуміло. Тобто, насправді, ви можете зробити з собою що завгодно, подати заявку, піти на конкурс, головне, щоб взяли. Ну, якщо ти красива, цікава, то обов'язково тебе візьмуть. Плюс участь у всіх конкурсах, вони ж не безплатні. І дівчатки теж повинні це розуміти. Тому що всі думають, що це безплатно. Ні, це не так. Ти платиш взнос для того, щоб участвувати в цих конкурсах. А як ви думаєте, це того варто взагалі? Звісно. Варто на русском як? Після того, як ви взяли участь уже в цих конкурсах, то чи якось, можливо, змінилося ваше життя? Може, самовпевненість з'явилася? Я рекомендую участвувати в конкурсах красоти. Во-первых, це колосальний опыт.
Во-вторых, ты знакомишься с большим количеством людей, и причем таких интересных людей: дизайнеры, дизайнеры одежды, дизайнеры украшений, дизайнеры купальников, нижнего белья. Ты знакомишься, потому что приглашают на эти все мероприятия певцов, ведущих, телевидение, фотографов. Ну вот, к примеру, за прошлый конкурс красоты в моем арсенале добавилось, наверное, где-то... Мы, до речи, бачимо фото, це з минулого, так? Да, это конкурс «Мисс Бикини», кстати, да, где, кстати, не было возрастных ограничений. Кто хочешь, мы, так? Ну, до якого віку? Ну, кто найстарший? До 35 лет, там, по-моему, были ограничения. Угу. Ну, вот со мной моя подружка Марина, ей 18 лет, и, по-моему, я рядом с ней выгляжу очень... Непогано, так, звичайно, Настя, ви добре виглядаєте, і я думаю, що це не тільки це, а те, що у вас є такий запал внутрішній, це теж допомогло вам. Маючи таку харизму, ви не могли не взяти участь у будь-яких конкурсах. А в якому віці ви взагалі вирішили змінити себе? І після чого це сталося? Дело в том, что ну, это случилось после моего развода, на самом деле, да. Это случилось после развода, я поняла, что я молодая, интересная, свободная, что я хочу быть красивой. И вот начались мои колоссальные изменения. Вначале это были внешние изменения, потом это были внутренние изменения, потом творческие изменения. И да, девушки, я всем говорю, что самое лучшее, что у нас есть, да, вот к чему нужно стремиться, это быть счастливой. Вот. Если ты счастлива и гармоничная, вот, ну, это кайф, это круто. Вы еще и спеваете. Я еще и начала петь, я еще попробовала себя в роли телеведущей, снялась в нескольких шоу, поэтому... А с приводу такой участи активной, у вас есть еще и дети. И как же вы так можете быть и мамой, и так распыляться на все, на вкруги? Чи достаточно уваги детям? Ой, отлично, здорово. Я считаю, что я подаю очень хороший пример своему ребенку, потому что она видит, сколько у меня увлечений, как я это все делаю, и я успеваю все делать, потому что, ну, к примеру, она в школе с 8 до 5. Ну, почему? Я могу за это время все успевать делать. Я прекрасная домохозяйка, у меня дома убрано, у меня дома есть что покушать. Я успеваю и этим заниматься. Ну, вы же здесь працюете, чи ні? Да. Працюете? А, да, я еще и работаю, потому что все мои увлечения нужно еще как-то оплачивать. Ну, вы нашли себе супутника життя? У вас есть теперь я людина? В поиске. Ага. Я в поиске. Угу. Да. Ну, ви все самі можете собі зробити. Про що річ? Звісно, що кожна жінка хвилюється і не впевнена. Наскільки вийде у неї? От вона починає собою займатися, треба багато фінансів вкласти, треба і зробити підготовку себе, так, і показати себе з кращого боку, але ж не всі жінки відчувають ту впевненість, і що вони твердо і міцно стоять на ногах. То як ви? Ви стоїте зараз міцно, чи ще щось не вистачає? І немає того плеча, на яке можна вперти. Вы знаете, чем у нас больше начинаются доходы, тем нам хочется еще больше, и нам все время мало и мало и мало, и поэтому что хочу порекомендовать женщинам? Как только вы станете свободными, независимыми в плане финансов, в плане своих увлечений, в плане своего развития, обязательно рядом с вами появится тот мужчина, который будет вам соответствовать. Поэтому... Поклонников у меня много. Ну, не сумніваюся, звичайно, Настя. Я знаю, що ви така дівчина, яка може за себе і постояти, і зробити те, що потрібно. А як ви думаєте, отой чоловік, який може бути біля вас, чи зараз він відповідатиме тим вашим пріоритетам? Тому що той, який був, вже, мабуть, вам би навряд чи підійшов, ви змінилися. А то, який ще прийде, от які в нього повинні бути характеристики, якості? Ви знаєте, після того, як смотриш інтерв'ю дуже популярних жінок, таких, які добились вже всього, да, і смотриш, які мужчини рядом з ними, то обычно у таких ярких жінок, як я, і ще у нас таких дуже багато, обычно самые обыкновенные, спокойные, уравновешенные мужчины, которые уже всего в жизни добились, им не надо ничего доказывать.
так оно всегда и получается, потому что звезда в семье должна быть только одна. Ну, так, але ж він повинен витримати ще, бо у кожної зірки є сплески, є падіння, є якісь невпевненості, і ми це всі розуміємо, що зірка, вона не завжди в одному напрямку може горіти. Вона може по-різному себе поводити, і ось та людина, вона повинна витримувати усе, що захочеться зробити Насті, наприклад. Да, нам не нужно восхищаться. Мужчина должен восхищаться своей женщиной. Когда к нему говорят, ух ты, ничего себе, какая у тебя женщина. И он должен говорить, да, это моя женщина. Вот так вот моей дочери говорят, боже, Маша, у тебя такая классная мама. И она с таким восхищением отвечает, да, это моя мама. Якщо донька вже знає, розуміє, скільки мамі зусиль доводиться все це зробити, а насправді на інший бік медалі, коли подивишся, то оту всю кухню ніхто не бачить. Лише знаєте ви, скільки вам довелося пережити для того, щоб мати результат. Є такі моменти, про які вам би не хотілося говорити? Чи багато їх? Да, дело в том, что я такая сама по себе по характеру, что я вообще никогда не расстраиваюсь ни из-за чего. Даже если у меня что-то случается, ну, значит, это опыт, значит, так должно было быть. И я просто иду дальше. И на самом деле то, что вот для кого-то это кажется сложностью, для меня это, к примеру, не кажется сложностью, потому что бывало и похуже. Поэтому это все опыт, его нужно принимать как нужное. А повернемось до конкурсів краси. От той конкурс «Міс Бікіні». Ви все ж взяли в ньому участь і перемогли, так? Ні. А що не вистачило? Чого вам не достало? Харизми, наверное. Так, скільки? Це ж вже буде занадто. Дело в том, что я, если честно, да, ну я как бы вот судить такие конкурсы на самом деле очень сложно, потому что у нас было 25 конкурсанток и 25 красавиц, и я бы каждая из них отдала корону, потому что каждая из них была по-своему красивая. За що дали корону вам? У вас же була корона. Звісно, корону дають всім. А, просто тому, що вони є, так? А з приводу участі взагалі у таких конкурсах, от ви казали, там треба спортзал, треба харчування налагодити. Кожного дня його вам не вистачає такого харчування? Чи треба просто себе якось тримати в формі, в тонусі, можливо, якийсь час? Не, ну в форме нужно себя держать, естественно, каждый день. Но мы же такие существа, знаете, немножко ленивые. А сегодня нам не хочется идти в спортзал, а вот нам хочется Макдональдс кушать вместе с ребенком, а суши покушать с подружками и выпить вина. И вот так вот это все накапливается, накапливается, накапливается. Тут такие раз конкурс, и ты такая, ух, все, нужно готовиться. Вот. А окрім цього, до чого ще готувалися? Чи очікували ви якихось питань? Чи там не було такого? Ні, там... Просто треба було вийти, пройти дефіле, так? Які ще умови були там? Ну, дело в том, что подготовка была классная в том плане, что нас отводили общаться с психологами по поводу нашей красоты. Мы ездили в детские дома, помогали. Мы помогали малообеспеченным семьям. Мы ездили в приюты для животных. Я вообще это все люблю и без этого, но когда в такой компании ездишь, вообще классно. И команда единомышленников. Такие социальные. Социальных проектов, да, очень много. Фотосессии. Фотосессии до, в процессе, после. То есть, как бы, даже если посмотреть на количество этих фотосессий и то, что ты заплатил за участие, как бы, ну, оно в себе вообще оправдывает абсолютно. А чи далось вам це легко? Чи ви, от ви казали, що готувалися, вийшли, показали, це того варто було, чи хочете ви ще брати участь у такому конкурсі? Я кожен раз говорю, ні, ну, буду. Будете? Потому что это весело, это прикольно, это интересно. Я всім рекомендую, от правда. А чи дасть цей конкурс початок іншому? Тобто, якщо ви брали вже там участь, то, можливо, в іншому ви вже будете знати, як себе поводити, як заповнити анкету, що треба для того, щоб перемогти. Можливо, врахуєте якісь мінуси, які були минулого разу, і вже гідно покажете себе, так, як ви хотіли. Обязательно.
Настя, ну я знаю, що вас багато хто підтримує взагалі в Дніпрі. Після участі у таких шоу, взагалі у програмах, чи з'явилося більше прихильників? У мене появилось очень много поклонниц. Это девочки, это малышки, это возраст там, от 7 до 12 лет. Они мне пишут прекрасные вещи. Настя, вы такая восхитительная, Настя, вы такая яркая, Настя, вы такая красивая, Настя, у вас такие классные песни. И это так приятно, это как эликсир на душу, правда. Ну, появилось очень много хейтеров, не без этого. Каждый раз читаю и удивляюсь. Як ви до цього ставитесь? Ви готові вже до того, що будуть вони? Будуть писати непотреби різні, будуть вас з усіх боків розглядати, можливо, писати щось те, про що вам не хотілося б? Я первое время я очень обижалась на это. Я когда читала комментарии, я говорю, как они так, они что не понимают, что это шоу, они что вот, ну они не думают своей головой, что вот, ну что я на самом деле не совсем такая. Но люди это не понимают на самом деле. А якби ви були актрисою, наприклад, вам теж доводилося б грати якусь роль, так? І, можливо, тут, знаєте, акторів вже звикли сприймати, що вони можуть бути такими, можливо, в житті іншими. А тут вийшло, що ви показали себе саме такою, не іншою. Чи зможете ви змінити свій образ і яким чином це могло би вдатись? Можливо, ви будете співати пісні якісь, можливо, ви покажете себе з іншого боку? Ви знаєте, положительных героев никогда не запоминают. А вот антигероев запоминают всегда. Я недавно шла по улице, та даже зашла на ваш канал, и мне ваши девчонки говорят, о, мы вас видели. Я такая, ой, классно. Вот, ну, приятно. Вот. Така антигероїня, така дуже... А така антигероїня, а на самом деле така... Цікава дівчина. Насправді, сьогодні ми познайомилися з Анастасією Арбузовою, і ви багато чого вже спробували, і експериментувати зі своєю зовнішністю, і показати себе в конкурсах, і співати. Отож, хочеться, щоб ви таки досягли того майбутнього вашого улюбленого результату, до якого ви йдете. Вам хочеться бути такою, от будьте такою, залишайтесь собою і не звертайте увагу ні на що, тому що тільки такою ви будете у цьому житті, будете задоволені. Задоволені лише тим, що є і притаманно вам, Анастасії Арбузовій. Отож, раді були, що прийшли ви сьогодні до нашої студії, а ми зустрінемося з вами вже за декілька хвилин.